Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі малята, хлопчики і дівчата! Вас вітає вихователь Одеського дошкільного навчального закладу 293. Сьогодні до нас у гості завітав лісовичок. Давайте ми привітаємося з ним. Добрий день! І розказав мені дуже сумну історію. Адже в лісі, де він живе, побували діти. Вони позривали квіти, покидали їх, зруйнували мурашники і дуже сильно галасували. Так, що аж пташки повідлітали. Діти наробили великої шкоди. Лісовичок говорить, що рослини, птахи, тварини можуть зникнути назавжди, а без них з нами наше життя неможливо. І лісовичок приніс нам картки-пам'ятки для того, щоб ми пам'ятали правила поведінки в природі. Отже, дітки, давайте ми з вами їх нагадаємо. Перше правило – не можна ламати гілочки на деревах та кущах. Не можна рвати квіти, а треба ними милуватися. Не можна дуже голосно вмикати музику, кричати в лісі, адже тварини та птахи можуть зникнути. Не можна розкидати сміття. Також не можна топтати різних плазунів. Не можна топтати гриби. Не можна руйнувати мурашники. Не можна руйнувати пташині гнізда. Також не можна ловити метеликів. Не можна ловити птахів. І найголовніше, діти, не можна палити багаття, адже вогонь він може принести велику шкоду природі. Тому, дітки, пам'ятайте усі ці правила і завжди дотримуйтесь їх. Дякую.